Розпакувався. 120 кілометрів до залізничного терміналу, але перед ним стану десь. І з боту 8 ранку чи 7 ранку поїду і заїду на поїзд і поїду на Італію. І в суботу десь ввечері буду в Італії, я так розумію. Якось так. Наразі їду. Так, ну все, погрузилися ми на поїзд, ось моя машинка, заїхали тут, звісно, просто жесть, така дійсна. Перевіримо, все було добре тут, поп сказав, італьяшка жаль, сказав опустити прицеп, опустити тягач, все пропускав. Короче, карточка. Да, деляшка стала. Ну все. Вот у меня речи взял. Ще сзади люди загружаються. А я пішов в вагон. Кажуть, їхати десь 11-15 часов. Капець, якийсь нещасний 350 км. Ну ладно. Що мені ще цікаво стало, що ще ці башмаки йдуть на вагонах. Я їх взяв і тут клав. Стала ситуація. І все. Електровоз тягне дуже брудний, дуже. Який срач. Просто капец. Туалет у нас тут. Такое у меня купе. Тут походу столик. Розетка 220. Thank you.
пішов у гри, ну ж нічого. Вже вигружаюсь.